Чи задоволені ви подачею теплопостачання у ваш будинок? У нас ще нема теплопостачання. А як ви грієтесь? Так тепло на вулиці, в нас в хаті теж. Чи задоволені ви подачею теплопостачання у ваш будинок? Ну, поки ще в нас немає. А як ви грієтесь в цей період? Одіялом, в основному. І все? Так. Да. Я не можу цього сказати, тому що у мене не те отоплення, індивідуальне в нашому, моєму будинку. У нас газовий котел, своє отоплення, тому я не можу сказати, як там у людей. Ну, в нас дуже тепло, у нас і зараз тепло, 20 градусів, виставлений щойчик, ну цей комп'ютерчик маленький, так, все нормально. Чи задоволені ви подачею теплопостачання до вашого будинку? Ну так. Як ви грієтеся? Водою. Так, задоволені. Такого ж немає зараз. А, теплопостачання? Ну, в усі роки було прекрасно. Ну, а ніби зараз як грієтеся? А ніяк. Уділись піжамки теплі і прекрасно. Не включаєте якісь обігріви? Ні, не включуємо. Дуже електроенергію тяне, а вона дорога. Так що все чудово. А так завжди в нас взимку тепло. Ні, не задоволена. В нас дуже сиро. В нас дуже сиро, дуже холодно і, ну, жахливо. А як ви грієтеся? Ми купили обогрівач і обігріваємо кімнату малюка. Зараз йдемо з лікарні, бо ми хворіємо. Ні, не задоволена. Тому що немає ще теплопостачання. А як грієтесь? От так і гріємося. Менше провітрюємо вікна. Ну, поки ще нормально, погода дозволяє. А надалі як будете вирішувати проблему? Не знаю. Обогріватель, якщо буде холодно. Чи задоволені ви постачанням тепла до вашого будинку? Ні, ви не маєш. А як ви грієтесь? І як? Не мерзнете? Поки що ні. Сам утепляюсь. Яким чином? Яким чином? Зразу знаружи і знутрі. А знаружи як? Ну як от всі роблять. От цими плітами. А розкажіть про ці плити, що це таке? Що? Розкажіть про плити, що це таке? Ну, плити, пінопластові плити, утеплення домов, знаєте? Mm-hmm. От всім. Якщо мені от показують, так? Да? Ну, навіщо це мені треба? Так, ну от, а потім внутрі все стало тепло. На державу надії ніякої нема. Чи задоволені ви подачею теплопостачання до вашого будинку? У мене котел. Я в частному домі живу, у мене просто котел. Ну, тобто я без поняття. У нас зараз ще немає тепла. Ну, я думаю, що будемо, так. Да. А дитяча поліклініка зараз гріється, я дуже задоволена. А ми говоримо не про медичні? Я зрозуміла. Ну, у нас поки місць немає. Сказали, з якого? 22-го числа? Да. Дівчатки, зараз немає. Чекаємо. Ви можете навіть інтерв'ю не брати. По-моєму, зараз немає ніде. А як ви грієтеся в цей період? Цей період? Ну, нам тепло. У мене, допустимо, южна сторона. То у мене тепло, у мене зараз відкритий навіть балкон вдома. А вечором халат тепло треба одягати. Чайку, малинки, особливо коли хворієте. Так само. Так чай, само. Халат. Халат, да. Теплі шкарпетки і гріємося. Да. Ще не можу сказати нічого, тому що його немає. А як ви грієтесь в цей період? Включаю обігрівач. А ще? Тепліше одягаюсь. Ну, все, чекаємо, коли включать. І гаряча вода дуже гарна, тепла йде, і водопостачання ще нема, але воно в хаті тепло. В хаті ще тепло, тому що у нас панельний будинок, і він ще теплий, і тому ми трошечки надіємося, що з п'ятниці вже буде похолодання, то може вже буде тепліше. Но обіцяли в Києві навіть з 20-го числа запустити опалення, думаю, у нас те ж саме зроблять, те ж саме, вірніше.